Кількість несплачених штрафів зростає щороку. Більшість – за недотримання правил дорожнього руху. За даними прокуратури міста, заборгованість красноучан вже сягла 1,5 мільйона гривень. Для добровільної сплати штрафів надається 15 діб. Якщо ж не вкластися в строк, постанову надсилають для примусового виконання до відділу виконавчої служби. При цьому сума збільшується вдвічі. Далі – конфіскація майна. З метою усунення негативного явища в ДВС Краснолуцького МІУ буде застосовано певні заходи, а саме винесення постанови про розшук транспортних засобів боржників, які будуть конфісковані та направлені на майданчик для тимчасового затримання транспортних засобів. Прокуратурі зазначають, лише в останні два місяці 2013-го правопорушники проігнорували понад 100 постанов. Однак і дані про фактично сплачені штрафи до Державтоінспекції теж не доходять. Тож загальна сума стягнень не зменшується. Вивченням проведених взаємозвірок між ВДАІ Краснолуцького ВГМВС та ВДВС Краснолуцького МІУ в листопаді-грудні встановлено, що з 252 постанов про адміністративне стягнення на суму 130 150 гривень у 15-денний термін сплачено 142 постанови про накладення адміністративного стягнення на суму 72 228 гривень добровільно. Проте ці факти сплати штрафів не зафіксовані ні в органах ДАІ, ні в органах ВДВС. Внаслідок непред'явлення чекових розрахунків зазначеними органами існуючий рівень заборгованості продовжує необґрунтовано обліковуватися. У липні 2013-го набула чинності постанова про вдосконалення сплати штрафів за порушення правил дорожнього руху. Згідно з нововведенням, необхідність в наданні копії квитанції до підрозділів ДАІ відпала, адже документ передбачає автоматичну процедуру. Однак в ній є один серйозний недолік – неправильно розставлені зірочки і крапочки у квитанції, і автоматика не спрацьовує. Тож у прокуратурі радять перестрахуватися і все ж таки надати копію до відділу ДАІ. Катерина Севастьянова, Ігор Мухін. Новини телекомпанія «Луч».